Черепашки-ніндзя і герої коміксів. Із цим протезом Сергій Ємельянов тричі став найкращим параканоїстом світу і переміг на минулій паралімпіаді в Ріо. Вроді все удобно. Да, все так оставляємо. До Полтави чемпіон приїхав відремонтувати протез. Ходить із ним 12 років, відколи втратив ногу. Зараз Сергію 26. Сергій сьогодні прийшов до нас, щоб ми трохи провели ТО, технічний огляд його виробу. Деякі моменти там були зношені, ми їх замінили, він знову готовий до бою. Два тижні тому Сергій Ємельянов повернувся із Токіо. Там він виграв пробні заїзди паралімпіади. Тренувались на каналі, до води звикали та дивились на Японію. Людей стільки, що нереально просто. Зараз Сергій тренується в Дніпрі. Програму підготовки до паралімпіади розробив разом із тренером В'ячеславом Загребою. Ось тільки з Токіо прилетів, відпочив недільку і почали тренування. Я виходжу там раз на день тренуюсь, зранку, ввечері спортзал, через день і басейн. Не дуже напрягаюся, таке розслабончик. Неділі 2-3 будемо вже починати працювати жорстко. До паралімпіади в Токіо Сергій намалював сакури на човні. Це зробив після перемоги в Ріо. Цю футболку придбав теж там. Тренуюся важко, щоб перемогти. Так, 3 роки вже поспіль стаємо чемпіонами. Свою бороду Сергій не голить до кінця змагань. Говорить, це допомагає перемагати. Борода в мене була рік. То все моя сила. В Токіо побрився, то в пакетик і додому. А зараз нова буде борода і буде нова сила. Буду відрощувати бороду цілий рік до паралімпійських ігор. Не програв ще жодного міжнародного старту. Він став 3-кратним чемпіоном світу. Зараз ми впевнено готуємось на Токіо. Сподіваємося на гарний результат. Але суперники ретельно готуються. Дуже висока конкурентність. За 2 тижні найкращий параканоїст світу Сергій Ємельянов вирушить на тренувальні збори до Іспанії. Паралімпіада в Токіо розпочнеться у серпні 2020-го. Юлія Логвиненко, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.